Добрый вечер. В эфире Prime на канале АТР. Это время, когда мы обсуждаем наиболее важные, широкие и глубокие темы и встречаемся с самыми интересными собеседниками. Сегодня я очень рад, давно мы не виделись, честно говоря, из-за ковида, из-за этого, из-за всего. Очень рад представлять. Тебя всі знають, Тетяна Дельненко. Привіт. Таня, Ми говоримо українською. Ми говоримо будь-якою мовою. Ну, ти, звісно, твоя мова українська основна. А я просто, знаєш, я трохи заляканий тим, що я щось не так скажу, і мені буде соромно. З суржиком не хочу розмовляти, хочу чистою українською. Але в тебе дуже українською великий прогрес, і це велика рідкість для людини, яка приїхала звідти сюди і все-таки вивчила. Ти, знаєш, мабуть, єдиний, ну я ще знаю, кого там, Полозов вивчив, так? Як, знаєш, кажуть, напис, Новіков. Напис на могилі невдахи, він намагався. Я намагаюся розмовляти українською мовою, намагатимусь і зараз розмовляти українською мовою. Я хочу сказати відразу, я багато разів це казав, і навіть не червонію, що ти одна із улюблених моїх українських телеведучих. І, на жаль, чомусь наша журналістика так влаштована, дивно, що коли ми познайомилися, це був Майдан, ти працювала на Громадському, так? І на П'ятому. І на П'ятому одночасно, так? І тоді просто вся країна на тебе, на твоїх колег дивилася, вам вірили, вас слухали, вас чули. І для мене це була просто там, ну, одна з найперших зірок журналістики. Не тому, що ти там гарна там, тощо, а тому, що за сенсом, так? Це були такі часи. Я просто хочу на спогади якісь тебе підштовхнути. А зараз ти майже пішла з телебачення, в тебе одна програма на 4-му, так здається, каналі. І для мене це, мене це не надихає. І щодо нашої професії, щодо суспільства, стану суспільства і так далі. Так? Чому так сталося? Чому ось така доля твоя журналістська? Айдере, ну, дякую за високі оцінки, дуже приємно чути, тим більше від тебе. А стосовно того, чому так склалося, тому що мені здається, що в нашій країні вік журналіста досить короткий. І, ну, так вийшло, що після там 30 залишаються тільки ті, хто не зміг, в кого забракло мізків піти в суміжні професії, такі як піар, політичний консалтинг, там, рекламу і так далі. І ті залишилися в журналістиці. Тому що журналістика, ну, на жаль, останнім часом стала професією для людей, які все ще вчать. От я теж так прийшла працювати в журналістику. Я ще працювала ще вчилася в інституті. Я вчилася на 2-му курсі, коли я вже працювала. Ну, навіть я з 1-го курсу працювала. На телебаченні, саме на телебаченні. На 1-му курсі я працювала коректором в газеті, а на 2-му курсі, так, Вау. Це була газета, яка належала Юлії Тимошенко, «Вечірні вісті». Це було головне топове опозиційне видання щоденне, друковане в Україні. І вона вскрізь продавалася, її всі читали. Зараз, на жаль, «Вечірні вісті» кануло в лету, теж сумно, але, ну, як є. І потім я працювала на каналі СТБ, потім я пішла на 5-й канал, потім пішло от все Громадське і так далі, і так далі. Ну, на жаль, так склалося, що це якраз професія для, в суті, дітей, от ще юних, які слабо в чомусь там розбираються, які набивають гулі. Це ж якесь збочення. Ну, у світі зовсім навпаки все влаштовано. Так, коли я приїхала перший раз в Сполучені Штати і побачила парламентську, я була парламентським кореспондентом, мені було 22. Дівчинка така. А переді мною сидів парламентський кореспондент, йому було 67. Який Рузвельта пам'ятав, що там уже Трумана. Так. І от йому було 67. Це був, я не пам'ятаю, хто це, тому що це було дуже давно. І мене це здивувало. А з'ясувалося, що взагалі вік, ну, от, парламентського кореспондента в Сполучених Штатах, який працює при органах влади, які перебуває в якихось пулах, це дуже серйозні, солідні люди, які мають довіру, мають репутацію, довіру, політичну пам'ять. Вони бачили вже не раз, що відбувається. Можуть екстраполювати свій досвід і історію на нинішні події і робити якісь висновки. На жаль, цього ми позбавлені. І наскільки я розумію, навіть там в Росії, яка точно не найкращий приклад в сенсі свободи слова. Найгірший. Мабуть, один з найгірших, скажімо так, ну є ще Білорусь,
Є ще Є Північна ще Корея. Північна да. Корея, Туркменістан. Але тим не менше, навіть там чомусь люди затримуються в цій професії трішки довше, от буквально на 10 років довше, а потім ідуть в суміжні професії. А Ну, в нас так склалося, що це для дуже недосвідчених людей, які наївно вірять в те, що їм каже керівництво, готові отримувати дуже маленьку зарплату, працювати за неї, а потім от перестрибнути. Ти говорила з одним з топових українських журналістів нещодавно, який працює, не буду називати, не маю права передавати там таку приватну інформацію, який працює в топовому українському виданні, головним українським журналістом. Він може зателефонувати хоч Зеленському, хоч там Коломойському, хоч Турчинову, хоч Порошенку, і це для нього не складе проблеми. Його всі знають по імені цього журналіста. І він каже, ти знаєш, за цей час, от я, каже, зрозумів, що якщо я буду звідси йти, я буду йти в політичний консалтинг, піар, куди завгодно, але точно не в журналістику, тому що я тут вже все. От йому 27 років. Каже, я тут вже все. 27 років я тільки 27 переїхав, років. почав працювати в великій газеті. От щоденно. уяви, я себе в 27 років взагалі ще уявляла там дитиною. Йому вже 27, він вже може подзвонити Зеленському, Коломойському, Порошенку, Але вже не Турчинову, хоче. кому Але завгодно. вже не дуже Він каже, хоче. для мене, у мене таке відчуття, що все одне й те саме. Я, каже, абсолютно вигорів, і я, каже, не бачу сенсу далі в цій професії, тому що те видання, в якому я працюю, реально найкраще на ринку, далі все тільки гірше, я вже перепробував в цій професії все. Ось так склалося. І, розумієш, при всій нашій свободі, яка є в Україні, от в суспільстві, ми справді дуже вільна країна. От в нас є така проблема з журналістикою. Нічого з цим не Це поробиш. дуже дивно, бо ти, звісно, не І, пам'ятаєш. звичайно, є Наталя Влащенко, Дмитро Гордон. Є винятки, але їх дуже мало. Без коментарів щодо цих осіб, бо є журналістика, а є інше щось. Це моя думка. Ти не пам'ятаєш, я пам'ятаю, коли я приїхав в Україну, і я дивився на майже всіх українських колег, як на дуже щасливих людей, які, на відміну від мене, досягли своєї мети. Тобто я працював, я теж мріяв з 90 там ще до путча, до кінця Радянського Союзу. Я вже працював, і я мріяв про те, що буде демократія, всюди, що там всі відокремляться, що всі будуть незалежні, що і Росія буде нормальною країною, так? Але все це було даремно. Я нічого не досягнув, я бився в цю стінку і зіро результат навіть навпаки. Я поїхав з країни, яка була набагато гірша навіть за Радянський Союз, в якому не народився і почав своє. Тобто моя кар'єра журналістська, там майже 30-річна, вона просто пшик. І тут я приїжджаю до країни, в якій були майдани, вже війна йшла, і вона вирвалася з цього замкнутого кола. І я вважав, що ви, українські журналісти, всі, ви такі щасливчики. І вам відкрити всі двері просто західного шляху, професії. Тобто я думав, що ти будеш просто там на найвеличезніших каналах, там просто топ. Твої подруги, які тоді працювали. Я думав, що громадська стане великою компанією. Я думав, і заздрив вам щиро. А зараз я спостерігаю за тим, що розчарування дуже багато. Про те, що ти говорила, да? Люди молоді, та й не молоді, теж йдуть у політику, так? У піар. Це ж не те, для чого ми прийшли в професію. Ні, звичайно. Так, більше того, ти зраджуєш всіх. Це як так. От лікар став екстрасенсом. Ось, дуже точний приклад. Ти не пішла все ж таки цим шляхом, хоча масштаб твоєї роботи зараз набагато менше, ніж за часів Майдану, так? Звичайно. Так. Але ти свідомо не пішла ні в піар, ні кудись. Ти ж ні від чого не зарікаєшся. На що ти розраховуєш в майбутньому? І в професії, і чи буде в нашій країні нормальна така, знаєш, систематизована журналістика, коли людина, яка не втратила репутацію, в 60 років веде CNN, аналітику, новини. Там же не тільки в парламенті, там всюди сидять люди. Головна цінність яких – це репутація.
Ти знаєш, я думаю, що зараз суспільство досить невротизоване, дуже зневірене, деморалізоване, з будь-якими втраченими орієнтирами. І інструменти цензури в цій ситуації, ті, які існують на ринку, вони набагато підступніші, ніж просто дубина Путіна, ніж просто от ломака, яку він тримає в руках. Того посадимо, того уб'ємо, того ще щось. Да? Це набагато підступніші і тонші інструменти. Можливо, це еволюційна якась історія, і з часом все буде справжньою журналістикою. І будуть цінуватися репутації, будуть цінуватися там, не от що людина сказала, як вона себе повела в тій чи іншій ситуації. Але поки що я не бачу якихось ознак, які на це вказують. Ринку медіа немає. При тому, що він переповнений грошима. Кожен олігарх володіє якимось медіа для власного впливу. І там йому не потрібна ніяка свобода слова. Це інструмент. Медіа – це інструмент в руках цього олігарха, інструмент політики, економіки, впливу на суспільство, маніпуляції громадською думкою. Тому там потрібні послушні болванчики, які не мають ні політичного досвіду, які не можуть нічого ні з чим порівняти, які не можуть екстраполювати історію на сьогодення, які не мають поки що там якоїсь освіти, які ще є дуже недосвідчені запитання люди. нормальне, чесне запитання. Поставити чесне запитання, так. Ну, цінуються от люди, які... Ти зверни увагу на будь-які свята, які відбуваються у нас зараз, там День журналіста, куди запрошують журналістів. Ти зверни увагу, що переважно придворна журналістика – це одні й ті самі обличчя десятками років. Десятками років. Тобто з нульових років чи з 90-х ці обличчя змінюються дуже мало. Так, і у цьому році, коли Зеленський запрошував, там було щось незвичайне, він шашлик сам робив, і це було так досить жвавенько. В мене була погана, це погана метафора, коли Добре, коли президент спілкується неформально з журналістами. Це правильно, це нормально, і тут нічого поганого немає, але погано, коли журналісти їдять з рук президента. Це погана метафора. Погано, да. Але, знаєш, мені здається, дуже часто плутають журналістику з шоуменством. Тобто, ось у мене немає запитань до Савіка Шустера, наприклад. Да? Він створив таку, майданчик такий, да? І він там модерує. Це не зовсім журналістика. От я так думаю. І взагалі ті люди, більшість тих людей, які потрапляють в кадр з президентом найчастіше, це або цинічні такі люди, які просто працюють то на тих, і там є такі, які навіть виморити намагалися з Вікіпедії згадки про те, що вони працювали на Медведчука. Так. Але працювали там просто залюбки. На відміну від тебе, ти пішла з ЗІКу відразу, як тільки там все це змінилося. Слухай, оператори і прибиральниці пішли, як же я могла залишитися? Ні, це я навіть і не очікував, що ти залишишся. Да? Але інші залишилися, прилаштувалися, потім хотіли там щось прибрати за собою, думаючи, що там всі тут як рибки акваріумні, так? Ось, і... Я просто чітко відрізняю. Журналістика – це точно не про шоуменство. Це точно не про прилаштуватися, навіть не до влади, а до олігарха, до проросійського видання, а потім пойти в проукраїнське піти, так? А потім ні. Хлопці, так не працює. І ось краще твоя поведінка, коли ти сама пішла в Ютуб. Я, до речі, раджу всім підписуватися на твій канал. Він таку назву і має, Даниленко, так? Там не так багато там на великих каналах глядачів, але там все твоє, там ти, так? Там ніхто не примушує нічого. І дивіться твою програму, я, на жаль, не бачив, але на великий канал, четвертий теж, так? Але я тебе прошу, не здавайся, не залишай професію. Бо якщо ще й ти підеш, що мені залишається? Я нікого вже з тих людей, яких я бачив на громадському, тоді їх нікого вже немає. Просто нікого майже немає в медійному просторі. І кому ви його залишили? І це претензія моя до українських журналістів. Ти знаєш, в мене є така, звучить дуже конспірологічно, але мені здається, що цей великий проект громадський, проблема не тільки в тому, що він не перехворів якусь проблему росту, і там всі хлопчики, дівчатка, всі молоді, юні, запальні, харизматичні, всі між собою пересварилися, а проблема
в тому, що все-таки були якісь зовнішні сили, які впливали на те, що там відбувалося, і просто от цей пасіонарний паросток Майдану знищили таким чином. І я не виключаю, що це були спецслужби. Серйозно? Ну, моя думка така. Ти знаєш, я говорила з дуже багатьма людьми, які там точно не схильні до конспірології. Я сама до неї не схильна, тому що все, що Так я пояснюється знаю, я дуже ніколи від тебе просто, конспірології все, що не чув. пояснюється дуже просто, не може мати складних пояснень. Да? І складні схеми в світі мало працюють. Да? Якісь ці багатоходовочки, оце все. Це дуже рідко буває. Як кажуть в одному анекдоті, чи ж приказка, жарт, що той, хто вірить в конспірологію, хай би спробував організувати весілля на 7 осіб. Тому що, все потрібно, всі повинні зіграти свою роль. Але все-таки я впевнена в тому, що якісь зовнішні сили працювали на те, щоб роздирало зсередини цей колектив. І я в цьому абсолютно переконана. Я говорила з багатьма, з різними людьми звідти. І ти знаєш, багато цинічних таких от людей з досвідом теж вони не виключають цього варіанту і теж схиляються до такої думки, що там могли працювати якісь зовнішні гравці для того, щоб просто знищити цей проект, тому що він міг говорити правду. І він міг становити серйозну силу, він мав авторитет, але його, по-перше, дискредитували. Більше за всіх політиків тоді. Більше за всіх взагалі у суспільстві. Це мав би стати перший такий приклад справді незалежного медіа. Справді, я так і думав, що це такий проєкт, коли ти розумієш, навіть я в Москві, коли був там, коли до вас приїжджав, я вас дивився завжди. І вся країна, слухай, півсвіту дивилася тоді, так? Ось, я дивився виключно АТР і громадське. І я думаю, що це буде такий великий проєкт. І там ніби і гроші були ззовні, да, і грант такий немаленький, невеликий, але ти знаєш, для розвитку достатньо. Я думаю, що і без грантів, без зовнішніх вливань це ЗМІ могло існувати, в тому числі на кошти жертводавців. Навіть там YouTube-канали зараз показують, що вони можуть збирати там десятки тисяч доларів і абсолютно без проблем. Тому я тобі єдине, що тут теж є свої нюанси. Знаєш, YouTube відрізняється від журналістики тим, що журналістика повинна говорити ті речі, які людям чути неприємно і боляче. А YouTube – це все-таки інший жанр, і людям треба говорити те, що вони хочуть говорити, інакше вони тебе не слухають. Просто і кажуть, все, до побачення. Перше, я вірю в те, що ти, я думаю, що ти маєш рацію. Тому що, так, якщо, знаєш, уявити, це дійсно загроза була серйозна, що і знищити громадське, в тому сенсі, в якому воно було тоді, да? Це таке, така гідна мета для людей, які хотіли там маніпулювати суспільством. Тим більше це була дуже крихка штука, і це було зробити дуже і дуже легко. Це вдалося, на жаль. Це вдалося. Ми це констатуємо. І твою версію, як людина, яка там працювала із середини, і аналізувала, я припускаю, що вона правильна. Дивись, це моя особиста думка, вона не підкріплена інсайдами якимось. Так, я знаю, що працювали. Ти з колегами розмовляли про це? Теж вони підтримують. Звичайно, да. І багато хто, ніхто там цього не хоче говорити вголос, тому що звучить це справді трохи, знаєш, так... Справді конспірологічно, журналісти не повинні оперувати такими категоріями, але все-таки я не вірю в те, що воно могло саме по собі просто розсипатися на мікрони. Так, ти не з неба з'явилася, ти маєш право на таке припущення. Або принаймні зробити його там більш ручним, керованим, влізти в мозок кожному з там головних. Ти розумієш, творчі люди, ними легко маніпулювати. Так. На кожного можна знайти якийсь дрібний компромат, кожного можна пересварити, розповісти про іншого і так далі. І тому я не вірю в те, що всі могли раз і розсваритися. Це велика втрата для України, для суспільства. Я думаю, що просто мало хто може оцінити, як це негативний вплив мала на події після Майдану. Але це справа майбутнього. Я думаю, ми усвідомимо це. І може бути, колись буде такий самий проєкт успішний. Я надіюся, бо я був у захваті. Ти сама була в захваті від своєї роботи. Всі були в захваті від своєї роботи. Тоді ви були всі щасливі.
Ти така ж була молода, як зараз, але ти щасливіше трохи була, на мій погляд. Там, ну просто весь світ був відкритий. Але все одно, друге, що я хотів сказати, я все одно не вірю, що ти на своєму ютуб-каналі підлаштовуєш під когось там. Ні, я не підлаштовуюсь, тому він в мене, знаєш, такий маленький. Взагалі він буде великий, але ось багато хто каже, що Даниленко, вона дуже зла. Вона до всіх політиків ставиться дуже критично, і що їй все не подобається, і вона все критикує. І невдобна людина. Може, через те і не запрошують нікуди. Як ти себе в такій якості відчуваєш? Я з цим вже спокійно живу. Я це прекрасно розумію вже не перший десяток років. Угу. Я це чудово розумію. Але мені все-таки здається, що журналіст, який і тим зручний, або комусь одному зручний, все-таки це не зовсім журналіст. Ну от я виховувалася ще тими метрами, які закладали інші матриці в голову. Які казали, що ти повинен бути рівно віддалений від всіх, ти не повинен там підігравати тому на користь того, скептично ставитись до будь-якої інформації, яку ти отримуєш, 100 разів її перевіряти, не оперувати якимись там міськими легендами, сам бути досить безпристрасним, тому що, знову ж таки, якщо порівнювати з професією лікаря, то лікар, який каже пацієнту, навіть якщо він хороший лікар, він каже: у вас рак і ви зараз помрете. Це не хороший лікар. Лікар повинен бути безпристрасним, досить дистанційованим і відстороненим, дуже професійним в своїх категоріях, якими він оперує, тому що він може вбити просто словом. Так, і фізично вбити. І навпаки він не може сказати: у вас рак, але ви вилікуєтесь, у вас все буде класно, це зараз от все буде окей. Іди відпочивай, все буде. Все, от ідіть, можете розслабитися, ідіть. Розумієш, і те крайнощі, і в журналістиці те саме. Не можна скочуватися в ці крайнощі. Тому людина повинна володіти цією професійною холодністю, дистанцією і однаковим безпристрасним ставленням до всіх. Це нормально, це не є так в сучасному світі, коли журналістика поляризувалася разом з суспільствами, і ми це спостерігаємо від Сполучених Штатів до в усьому старому світі. Я не кажу про там індійську чи китайську пресу, це інші феномени іншого, скажімо так, інших культурних горизонтів. Ми це не порівняємо. Про північно-корейську теж не будемо і про російську не будемо. Але все-таки от варто порівнювати з європейськими ЗМІ, з американськими, і там оця теж поляризація, вона торкнулася і журналістів. Журналісти стали теж бійцями ідеологічного фронту. Ну, там завжди була партійна преса, але вони все одно не переходили певні кордони професійності. В Америці ти ж спостерігала, першими про поразку Трампа повідомив канал, який він вважав своїм. Але є факти, повз яких будь-який журналіст, чи він там за республіканську партію, чи він навіть на республіканську, умовно, каналі, він повз фактів не може пройти. Це є якісь межі якісь. Ну, там ще є певний нюанс. Це от я теж переживала. Я внутрішньо дуже добре розумію, чому вони так вчинили. Тому що от коли я працювала на П'ятому каналі в період ще першої революції, то і я приходила брати інтерв'ю у партії регіонів чи в СДПУ-О. Там, в Медведчука умовного. І мені казали: та ви П'ятий канал, ми вам ніяких коментарів не даємо. Я кажу: ми, можливо, і П'ятий канал, ми, можливо, і там рупор революції, але ми даємо думку всіх. Мені цікава ваша думка. І мені вдавалося брати коментарів абсолютно в усіх. Бо вони вірили, що ти чесна сама по собі. Ну, тоді це ще було нормою. Якби от зараз журналіст з такою позицією підходив, йому сказав: ти запроданець. До речі, знаєш, слухай. От так само Fox News, тому що нас цькували, нам казали, нам писали в коментарях, що це там не було таких чатів якихось, але писали, що ви там помаранчева журналістка, і ви однозначно показуєте свою ідеологічну позицію, хіба це професійно?
Ми показували, ні, ми показуємо правду. Ми не рупор революції, ми просто показуємо все, як до речі, є. дівчинкам, жінкам, які працюють журналісти, це я знаю ці коментарі, це цькування, справді, вам це важко переносити. Тож Я тоді знаю. ще не було такого цькування. Зараз це на просто професійні рейки Зараз я поставлено. як асфальтовий каток просто їде. І до того, що Фокс цькували за те, що вони трампійське Так, ЗМІ. так, І його. цькували в професійному середовищі, тому що професійне середовище на 95% воно абсолютно там продемократичне, Тому там вони пробайденівське. думали про Тому свою вони репутацію. думали теж. про свою репутацію, звісно. Вони не хотіли опинитися ізгоями в новому світі, в якому вже Байден, а не Трамп президент. Так, бо все змінюється, але велика американська преса має працювати. Я, до речі, думаю, що її заслуга в тому, що суспільство зробило інший вибір, великий вплив американської вільної преси. Ось такий, як вона є, з заперечками, там вона жорсткіша набагато критика там політиків. Якби в наших політиків так критикували, як в Америці, да, у нас тут всі суди були забиті їх позовами, і вони б тут стрілялися просто. Там я не знаю, що вони робили. Але я хочу сказати, що ось ти стара журналістка в хорошому сенсі. Це правда. Ось, і я всі ці просто ми один одного розуміємо на рівні там просто підсвідомості. Я знаю все це, і ти кажеш про те, що я чітко розумію. Але зараз ось таке покоління, я не хочу нікого там ні крихтіти, там, ні говорити, я сам знаю. Ми з тобою вдвох. Ні. Я просто хочу сказати, що зараз дуже багато спокусів, дуже швидко можна стати відомим. Тебе будуть запрошувати на ток-шоу, ти будеш там сидіти ногу на ногу, ти джерело там думок, спорів, там, ти в центрі хайпу. Спокусів, бо я навіть не про гроші зараз, а про те, що ось як ти ставишся до транслювання зливів інформаційних. От просто до їх транслювання. Це дуже, з одного боку, моя коротка думка, журналіст має використовувати будь-яку інформацію. Да? Але як її подавати, це дуже таке складне професійне запитання. Ти знаєш, за цей період, от за ці 7 років, я спостерігала сходження і зникнення не одного месії на українському політичному горизонті. З'являлися різні месії і рятівники нації, які оперували, там, от як ти кажеш, зливами, сенсаційними якимось там інформацією. Вони з'являються, в нас вже гриби після дощу. От з'явився, через 3 місяці зник. І ніхто вже не пам'ятає, що вони писали там, я от просто такий найбільш смішний, бубенчик, порятунок української нації, майбутній президент. Не було вже цих ботів. От всі вже, ти згадуєш, хто такий бубенчик? Я згадую, ні, я пам'ятаю, але... Ти згадай, я Семен Семенченко, Надія Савченко, Михайло Саакашвілі, при всій повазі моїй до нього. Але я про рівень історичності як дискусії. швидко змінюється. Розумієш? І от цих людей, на яких нація покладала от такі суперсподівання або якісь, я не знаю, якась частина. Їх вже змінилося величезне. От зараз Геолерос є, який там глаголить правду там про Зе-команду, розказує, що але вечора сидить на за прямому півроку каналі. може зникнути як політичний. Так ти розумієш, ми не згадаємо його імені через 3 місяці, якщо раптом йому переріжуть канали зливу цієї інформації, або він припинить бути вигідним для певних політичних сил. Тому теж мені настільки щоразу, коли я це спостерігаю, і щоразу, коли мені пишуть, а чому це ви так скептично поставилися там до когось, і з таким скепсисом сказали про там когось там, Семена Семенченка, да? От я завжди внутрішньо, спочатку мені було образливо. Тому що ми пережили Майдан, ми пережили війну, і Майдан, і війна породили безліч людей, які просто демонстрували дива героїзму особистого, які віддали все країні, нації за майбутнє, і вони просто зникли взагалі в нікуди. Ці молоді чудові люди з Майдану, взагалі де вони? Де ці всі студенти, студентські протести? Де ці всі чудові військові, яких ти приїжджаєш там в будь-яке військове з'єднання, а там просто один мікробіолог, другий біохімік, третій фізик наночастинок, четвертий приїхав зі Сполучених Штатів, де він був там фітнес-інструктором, чудово заробляв, а тут він вже найкращий снайпер український. Розумієш, оцих безліч людей, а ми з усього цього, з мікробіологів, фізиків, наночастинок, виймаємо якогось просто шарлатана
І всі стоять на колінах перед ним. Я без Не цінуй свого. героїв моя країна. Пам'ятаєш цю пісню першого Майдану? Спитає будь-яку людину, назвіть топ-10 українських військових. Вони назвуть кого завгодно, крім реальних військових, які справді воювали, відвоювали для України цілі міста, села, які на очах яких гинули десятки їхніх товаришів, родичів, друзів, найближчих. А це дуже страшна річ, це страшно деморалізує будь-яке з'єднання. Це було на Майдані, це було на війні. Розумієш? І ми просто знаходимо з цього всього, кожен пасіонарний сплеск породжує винятково якихось скінчених шарлатанів, і ми всі просто стоїмо, кажемо, це наш рятівник нації. Мене це дуже принижує, тому я щоразу, коли бачу нового месію, щоразу в мене велика внутрішня образа, тому що не зовсім не за себе, там я не претендую там на такі ролі, я хочу бути журналістом в першу чергу, я там хочу працювати, я телеведуча, я хочу робити там ток-шоу. Але мені образливо за цих класних студентів, яких я бачила на Майдані, які приходили до мене на ефір, вони всі були, просто їм 17-18 років, а вони просто, я розумію, що ми говоримо з ними однією мовою, тому що вони прочитали вже в 10 разів більше книжок, ніж я, передивилися в 10 разів більше фільмів, ніж я, в яких суперінтелектуальний досвід, багаж такий, що просто ти диву даєшся, як в нашій країні з її кризою освіти, з її кризою моралі, з усім є такі чудові люди з такими світлими очима, які настільки розумні, настільки чисті, чесні, які готові іти під палиці оцих мінтів озвірілих, розумієш, які не бояться, що їх закопають завтра, зґвалтують, вб'ють, там, що завгодно, розумієш, страшні часи були. Де ці всі люди? Де ці всі військові? І зараз є там такі чудові люди, розумієш? І це мене дуже ображає в цьому історичному відтинку. Повністю згодний. По-перше, це розчарування таке, досить штучне, бо просто ці люди, вони, правда, пішли кудись з центру уваги суспільства. Але вони є, вони нікуди, хтось загинув, хтось... Ти розумієш, є. Один мій знайомий військовий, там, молодий хлопець, там біг зранку на під час пробіжки зупинилось серце, вмер. Там ще один, просто там в 30 років, розумієш? І просто є глобальне відчуття непотрібності у вартісних людей. Є внутрішнє відчуття непотрібності поточного моменту, інші якості затребувані. Потрібні шарлатани, потрібні пройдисвіти, потрібні оці, знаєш, не хочу казати погане слово, люди, які вміють гарно говорити про що завгодно і що завгодно іншим людям, які хочуть слухати щось. Добре, і що з цим робити? Що з цим робити? Ось ти, наприклад, умовно, так, фантастично. Ти би хотіла вести справжнє телевізійне шоу загальнонаціональне про справжніх людей. Не про фейкових, не про сиюмінутних, про цих, як їх назвати, а про справжніх. Ти знаєш, я про це багато думала і там намагалася там показувати таких людей. Але я тобі скажу чесно, що рівень, просто на рівні сприйняття оцих частот нормальних людей, в більшості людей, уже там слух не працює. Вони вже просто не чують цього, що їм кажуть. Вони не чують нормальних речей. Вони хочуть, щоб їм кричали в вухо, щоб їм горланили, говорили якісь дуже прості рецепти, дуже прості рішення. Україну може врятувати, розумієш, популізм сягнув таких висот, які просто ніколи нікому не снилися. І це абсолютно дико, що це відбулося після Революції Гідності. Для мене немає відповіді на це питання, чому так? Можливо... Це не дивно для Франції, наприклад, де спокійно, де нічого не було, вони обрали Макрона. Я навіть не про... Це ж загальносвітове явище. Загальносвітове. Так? Це і Британію візьмі, а у нас війна. Там мені зрозуміло, чому це. Тому що тривалий час будь-які несистемні сили були затиснуті низкою різних обставин, обмежень, рамок. Я знаю, що і у Франції, і в Німеччині, і в багатьох інших, наприклад, ті самі праві сили були обмежені різними писаними і неписаними правилами, які не дозволяли їм прорости знову після Другої світової війни. Забагато ладу було.
Ти розумієш, так, і люди втомилися від скучних, нецікавих промов нудних сірих політиків. І вони захотіли чогось такого. Слухай, ну вони Але нібито, ми не пережили цей так, період вони стабільності нібито з сірими можуть політиками. дозволити себе таке. Можуть Так. дозволити. У нас того періоду небагато було, це правда. І інше, я хочу сказати, не тільки про особистості, які фейкові зазвичай у нас, так? Але й про теми, про подачу. Ось, слухай, я просто впевнений, що це не теми для України зараз. Ця клубніка і цей ворот на вишиванці. Розумієш? Я ще вважаю, Да, що це це не теми. Не теми. В нас є армія, є війна. Слухай, і ось там квітень. Росія нападе, всі якось згрупувалися, всі навіть політики різні стали один з одним говорити. Да? Потім типу Путін відвів війська і знову ж таки пішло. Тобто, я не знаю, наше суспільство час від часу мені нагадує дитячий садочок. Тобто, і навіть не старшу групу. Ну, я навіть чула від деяких, скажімо так, те, що називається в нашій країні політтехнологами, в інших країнах там якось по-іншому, що є навіть таке от визначення психологічний вік нації. І він там коливається. Він може бути 10 років тому 14 років, а зараз, наприклад, 8 років. Тобто в той Є інший таке бік може йти. соціопсихологів, є таке, так, в той інший бік. От трошки країна може вирости, подорослішати, і там Майдан – це дорослішання. Це, ну, таке от 14 років, підлітковий бунт, дорослішання, намагання там сепарації, всього іншого. Потім відкочування, знову там регрес психологічний. Тому, ну, це ж можна вірити в такі речі, можна не вірити, але приблизно плюс-мінус це справді відповідає Це сама дійсності. мати. Скільки нам зараз? Я тільки жінкам вірю. Ну, скільки нам зараз? Ну, суспільство наше. Слухай, ну мені здається, що років 11. Років 11. Це коли вже дитині здається, що вона досить доросла. Але смерті ще немає. Ви не маєте права, ви не маєте права, да, смерті ще немає і не буде, і взагалі можна робити що завгодно. Здається, що запас міцності безкінечний, так, але це ще навіть не підлітковий вік. Це якийсь такий передпубертат, коли все найскладніше ще попереду, коли ще попереду всі ці етапи дорослішання, усвідомлення реалій, реальності, всього іншого. Тобто до там 25 років, хоч в нашій країні і 30, але я думаю, що насправді значно менше. Я поставлю складне, напевно, для тебе питання, але хочу твою думку почути. У нас залишилося там буквально 2 хвилини. Як ти думаєш, а в якому психологічному стані зараз знаходяться більшість наших глядачів, людей, які фактично залишені в окупації, і яка закінчиться колись, але коли, ніхто сказати не може? Да, це дуже справді складне питання, і я багато разів думала про це, скажу чесно. І я думаю, звичайно, що це відчуття зневіри. Зневіри, депресії, і мені здається, що поки що єдиний вихід – це квиток в один кінець. Я поки що не бачу інших варіантів для тих людей, які перебувають в окупації. Тому що я не бачу, ну, не хочеться казати на каналі ЕТР, щирого бажання України або щось таке в цьому дусі. Я поки що не бачу такої політичної кон'юнктури навколо нашої країни і всередині нашої країни. І бажання будь-що витягнути і відвоювати, відбити будь-якою ціною ці території. Є, я думаю, що для, ну, на жаль, дуже прикро це констатувати, але мені здається, що для будь-якого українського президента, незалежно від того, як його звати. Я тут не кажу про Зеленського чи про Порошенка. А раптове повернення Донбасу чи Криму, можливо, навіть було б більшою проблемою, ніж нинішній статус-кво. Раптово нічого не відбудеться. Це раптово перше. Нічого, але раптово нічого Коли не мені відбудеться. питають, скільки нам чекати на повернення Криму і Донбасу, я говорю, якщо чекати, то безкінечно. Тобто, якщо ми будемо чекати, так? І третє, що хотів сказати, що... Але ні, я все-таки оптимістично закінчу. Я знаю, що є дуже багато людей, які, знаєш, риба, вона і гниє з голови, і рухається з голови, тому що всі нервові імпульси звідти теж, а не навпаки, не хвіст рухає рибою. Я впевнена, що рано чи пізно все-таки країна заслужить на якесь, ну, інше адекватне керівництво, яке все-таки поставить собі за ціль, справжню ціль. І буде робити все для того, щоб повернути
ну, грубо казати, території, а відновити територіальну цілісність України, суспільство відновити цілісність просто І країни. суспільство подорослішає, я думаю, як правильно, Подоросліше. Ну, стане дорослішим наше суспільство. І ще я хочу додати зовсім в кінці, що Я знаю просто ж багато таких людей, які готові в будь-який момент кинути все досі. але нам навіть наш ворог підказує, що робити. Вони побачили, ти пам'ятаєш, на форумі Крим. Так. Вони тільки почули, коли про закон про корінні народи України, там істерика просто. Тобто ось як треба працювати з Кримом. В кожну мить Це ще використовують, раз щоб бити свідчить про те, наскільки штучною взагалі є вся ця історія, наскільки відрізаний клапоть цей Крим для Російської Федерації, яка, ну ж, ти розумієш, це дало справді тимчасовий електоральний ефект, але я думаю, що в реальності кожен кримчанин, незалежно від політичної орієнтації. Я, до речі, звернула увагу, що цього року це стало дуже помітно, коли там Поклонська заговорила про це, що за України краще в лікарнях було, ніж зараз. Поклонська сказала нам. Розумієш, нічого не покращується, стає гірше, деградує. Крим – це слабке місце для них. Це як п'ята Ахіллеса. Просто вони так часто кажуть, що він їхній, що тільки підкреслюють, і ця істерія на форму, вони мали б не реагувати, тому що... Ні, як самовпевнена людина, так, вона на таке б не реагувала. А вони не впевнені. І вони знають, що Крим буде вільним, як наш президент сказав, процитував мене. Ти пам'ятаєш, Крим – Сербія стала Джек. Останнє його звернення, це моє гасло, насправді. Ти знаєш, а я все-таки вірю, що це може статися досить раптово і досить несподівано для багатьох. І це станеться і в той час, ти будеш такою ж молодою, такою ж енергійною. Але я надіюся, що ти повернешся на великий екран, як справжня телезірка, якою ти була, є і будеш. Дякую, Ейдер. Дякую. Ось така розмова була. Я сподіваюся, я впевнений, що вам було цікаво, бо Таня така відверта людина, яка ні під кого ніколи не підлаштовувалася. Ось і насправді такими мають бути всі журналісти, всі телеканали. Я надіюся, що канал ЕТР саме такий. Я дякую вам за те, що ви нас підтримуєте. Особливо закликаю підписуватися на Patreon. Нехай там невелика, але постійна підтримка буде. Це для нас дуже важливо, те, що ви про нас пам'ятаєте, а ми про вас думаємо кожен час, кожен день. І я закликаю вас далі. Підтримуйте АТР і дивіться АТР. До нових зустрічей.